Слухати патріотичних пісень прийшли тернополяни Віталій та Тетяна Мельники. Жінка розповідає, допомагають забезпечувати продуктами військовослужбовців, збирають одяг для людей, які приїхали до Тернополя з регіонів, де тривають бойові дії. Долучається, хто чим може, не всі зброєю допомагають. Хтось допомагає волонтерством, хтось допомагає таким чином музикою. Кожен з нас цей непростий час переживає, а музика допомагає розслабитись, допомагає навпаки часом збадьоритися, допомагає піднести той патріотичний дух, допомагає один одному донести це, якось підтримати один одного. Навіть... Не сіяти паніку, бути зосередженим, і ми віримо в наші Збройні Сили, і ми обов'язково переможемо. Ірина Білоус прийшла на концерт 12-річним сином. Жінка розповідає, приїхали до Тернополя з Київщини. Будь-яка мистецька підтримка важлива, і танці, і музика, і пісні. Я думаю, це більше якби для того, щоб люди не здавалися. Враховуючи останні події, трошки є апатія. Я гадаю, що це дуже важливо. Впродовж години учасники оркестру «Волі» виконали більше десятка пісень та музичних композицій, розповів директор колективу Володимир Грицай. Коли в країну йде неволя, тоді звучить оркестру «Волі». Сьогодні ми зібралися тут, коло нашого Центрального палацу культури, для того, щоб культурою підтримати весь наш український народ, тернополян і тих людей, які приїхали зі Сходу, а особливо наших захисників України і бійців територіальної оборони. Ми разом з вами, ми завжди будемо поряд там, де ви є. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.